Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 червня. Сьогодні у випуску. Відкриття меморіальної дошки делегацією з Республіки Польща. Національна свідомість сумчан та прояви любові до України. Зустріч дітей та українських боксерів у таборі «Орлятко». Сумщина має бути готовою увійти в опалювальний період без російського газу. На цьому під час останньої колегії Сумської облдержадміністрації наголосив очільник області Володимир Шульга. Також під час наради розглядалися питання містобудівної політики та призову на строкову службу у Збройні сили, який на Сумщині фактично зірваний. Перше питання, яке розглядалося на колегії – підготовка Сумської області до опалювального сезону. У своєму виступі заступник очільника області Андрій Крамченков наголосив, сезон, скоріш за все, проходитиме без російського газу, який із 17 червня не постачається на територію України. Зазначив, першочергове завдання полягає в тому, щоб максимально скоротити споживання природного газу і перейти на інші види енергоносіїв. Ми настоюємо на тому, що впровадження енергозбереження, перехід на технології, які зменшують споживання газу, це для нас буде основним критерієм в оцінці ефективності роботи голів районних адміністрацій. Тому, я думаю, до наступної колегії ми вже будемо запрошувати звіти, що зроблено за цей місяць. Тому, колеги, я дуже сподіваюся, що ви відповідально поставитесь до цього. У нас зараз мова не йде про економію, мова не йде про зменшення споживання, а мова йде про те, що може населення залишитися без тепла взимку, і тоді опалювати будуть не газом, не дровами, а чиновниками. Голова Сумської облдержадміністрації у свою чергу розкритикував керівників районів за те, що вони досі не розробили плану заходів, хоча мали для цього достатньо часу. Крім того, доручив створити кризовий енергетичний штаб. 5 квітня глава уряду Арсеній Яценюк тоді вже наголошував на необхідності підготовки паливно-енергетичного комплексу до сезону в умовах обмеженого постачання газу. З 5 квітня у нас пройшло вже 3 місяці. На жаль, я так розумію, що більшість з вас, шановні, навіть не задумувалися, а вони навіть не розробили конкретних заходів, а що ми будемо робити взимку, що ми будемо робити в жовтні, в листопаді. Давайте, я хочу також протокольне доручення, всі ці заходи ми повинні побачити на бумазі буквально на наступну колегію. Наступне питання порядку денного – реалізація містобудівної політики. І знову критика від Володимира Шульги. Він залишився незадоволеним оптимістичним виступом головного архітектора області і запропонував посилити контроль за темпами оновлення містобудівної документації, спростити дозвільну систему, а також застосувати жорсткі дії щодо посадовців, які порушують закон. Члени колегії пропозицію підтримали. Далі – невтішний звіт заступника обласного військового комісара щодо призову на військову службу. Планове завдання складає 1950 призовників, яких необхідно відправити до лав Збройних сил України та інших військових формувань. На сьогодні ми маємо можливість відправити лише 267 чоловік. Указ про призов – це указ президента України. На сьогоднішній день він фактично зірваний, те, що я бачу. В кожній районній державній адміністрації ваш заступник – це голова, наскільки я знаю, призовної комісії. Чим він займався ці 2 місяці, це питання, яке повинні ви сьогодні задати. Коли в Ямпільському районі 0 призовників, то я розумію, що це не просто невиконання, це саботаж. Очільник області доручив силовим структурам розібратися у ситуації. Крім того, звертаючись до батьків, діти яких ухиляються від призову, Володимир Шульга зазначив, що у них немає підстав хвилюватися. За його словами, призовники не будуть направлені на схід країни, де зараз проходить антитерористична операція. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Рейдерський захват. Так у Курсумилів називає вчорашню сутичку з невідомими. За словами працівників підприємства, що обслуговує сумські підйомники, люди назвалися правоохоронцями, але не пред'явили жодних документів. У конфлікті розбиралися наші журналісти. На вулиці Інтернаціоналістів 21, де розміщується офіс «Укрсумеліфт», зачинені металеві двері. Телефоном працівники обслуговуючої компанії говорять, їх зачинено у власному офісі невідомими. Люди не мають жодних документів на обшук і перешкоджають їх роботі.
Журналістам у приміщення вхід теж заборонено. Мужчина, хто ви такий? Я журналіст, можу показати удостовірення. Зараз покажу, спокійно. Я покажу удостовірення. Спокійно. Ещё раз. Пол. А ви хто? Родственник. Ну, ви можете показати удостовірення? Я не знаю, я вам все показую. Что? Надо сказать, что здесь рейдерский захват. У вас у меня. Ну, вы можете показать удостоверение? Я не знаю вас. Я показываю вам удостоверение. Вот, пожалуйста, живая печать. А то ситуация не поможет. Чоловік за дверима комусь телефонує і весь час намагається зачинити двері. Потім просить іще раз показати посвідчення журналіста. У свою чергу зауважуємо. Ви, в соответствии с законом про милицию, вы обязаны мне показать удостоверение. Добре, сейчас хочется показать. Так а ви не міліціонер? А хто ж тоді? Невдовзі за дверима на секунду з'являється іще один. Несподівано удвох зачиняють двері. Залишаємось чекати з надвору. Незабаром підходить чоловік, який спочатку ховається від камери, а потім кілька разів обходить машину журналістів. За 3.5 години двері відчиняються, і група людей, що так і не пред'явили документи, спритно сідає до автомобілів. Керівництво «Укрсумеліфта» одразу коментує цю ситуацію. Не було написано ніяких документів. Було сказано, що ми маємо право. Повністю приміщення було закрите на замок. Внизу без доступу і виходу відсюди ні одного чоловіка. Коли знаходились в цьому приміщенні, нас тут утримували двоє чоловіка, яких представили як понятих. Але вони чомусь нас силою утримували. Після цього ми по звуку слышали, що вскриваються замки. Потом нас как бы пригласили посмотреть, где были скрыты замки на всех помещениях. По времени где-то с 4:30 вот до, считайте, 9:05. До 8 часов они только ушли. Вот, то есть они не пускали ни прессу, ни милицию, никого. За словами Володимира Оленського, тільки один з незваних гостей показав посвідчення слідчого міліції. Інші відмовилися представлятись. На виклик 102 теж ніхто не приїхав. Як результат – зламаний замок дверей, тотальний обшук і… Був составлений протокол, що вони произвели осмотр. Ну, извините, це був не осмотр, а обыск, обычный обыск. Скрывали всі столи, смотрели, всі читали бумаги. Це вже не осмотр. Коли ми не присутствовали, може бути, залазили в технічну документацію в комп'ютері, я не знаю. Це ж, извините, конфіденціальна інформація, яка принадлежить підприємству. Я вважаю, що це незаконно, це був як рейдерський захват. Керівництво «Укрсумеліфту» стверджує, що це спроба витіснити їх підприємство з сумського ринку методом незаконних слідчих дій особами, що представлялися працівниками УБОЗу. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. До Сум завітала найбільш представницька делегація з Республіки Польща за всю історію нашого міста. За ініціативи польської діаспори Сумщини, на мурі Римо-католицького костьолу Пресвятої Діви Марії була відкрита меморіальна дошка, присвячена 70-й річниці сформування у Сумах дивізії армії Народного війська Польського. Захід відкрився панахидою за загиблими. 1 квітня 1944 року Суми дали життя 4-й дивізії війська польського, що разом з радянською армією билися з німецькими окупантами. Урочистості розпочалися зі священної літургії християнських конфесій та церков у пам'ять загиблих воїнів. Сповідаючи Богу Всемогутньому, Івана Найсвятішого, що разом з Христом ми що Богом учинимо за дітьми. Нехай якнайшвидше підемо перед нас Твоє милосердя, бо ми стали на тому ж день. Всього дивізія налічувала 9,5 тисяч вояків. Хто були ці люди? Розповідає ініціатор заходу, голова Сумського об'єднання польської культури Володимир Кучинський. Приїхали в основному поляки з території Западної України, з бувших воєводств, що 24% – це були поляки з Волині, з Житомирщини були поляки, і остальні – це поляки, які приїхали сюди з лагерей з Сибірі і з Казахстана. Були і серед них і кадрові офіцери. Із таких відомих був такий Петрашкевич –
офицер, который закончил офицерскую школу еще довоенную. Позднее он стал адмиралом в польской маринарке или в польском флоте. Честь відкрити меморіальну дошку була надана міському голові Сум Олександру Лисенку, надзвичайному та повноважному послу Республіки Польща в Україні Генрику Літвіну та генеральному консулу Республіки Польща в Україні у місті Харкові Яну Грануту. Лихоліття війни і досі ятрять на рани наших ветеранів, усіх українців, ті родини, де воював, чи не повернувся з війни дід, батько, брат, чоловік. Ми з великою шаною та повагою ставимося до армій і народів, до подвигу всіх солдат і офіцерів, які воювали проти агресора під час Другої світової війни. Польща і Україна разом, як 70 років. Тому нас об'єднує велика мета – розбудова демократичної правової держави, мир і спокій у кожній домівці. Потім високі гості та представники польської громади переїхали до центрального міського кладовища Сум, де іще у 70-х роках минулого століття було відкрито меморіал польським військовим, що померли від ран або загинули у боротьбі з фашизмом тут, на українській землі. Я перш за все хотів подякувати усім тим, хто опікується тим місцем пам'яті, хто спричинився до його відновлення. Ми завдяки вам можемо бути спокійними, що пам'ять про наших солдатів є під доброю опікою наших українських друзів. Природа наче оплакувала вояків, що поклали своє життя заради миру наших народів. Ігор Стрільцов, Володимир Спасюнов, АТВ. Бути українцем – мода чи крик душі? Останнім часом місто над Пслом все частіше дивує проявами небаченого раніше патріотизму. Що пробудило в сумчанах національну свідомість та як вони проявляють любов до України? Далі в сюжеті. Ласкаво просимо до Сум, міста, де знають, як сказати про свою любов Україні, де російська мова не заважає бути українцем, де не соромляться носити вишиванки. Та що там, пропоную побачити все на власні очі. Жовто-блакитні стовпи, національна символіка по всьому місту і навіть патріотичні клумби. Та справжнім трендом сезону стали вишиванки. Вишиті сорочки, вінки, спідниці стають все більш популярними. Такий одяг важко назвати дешевим, але це не заважає тим, хто хоче носити національне вбрання. Та часто звертаються люди в магазин за вишиваночками, не тільки за вишиваночками, у нас є скатертинки, є українська атрибутика, от, і там поясочки, плаття. Особливо часто, коли були вибори, йшли всі патріотично, всі в вишиванках, і діток вели. Як це патріотично? Хочеться, щоб українські були вишиванки, хочеться, щоб українські були флаги. Хто не носить вишиванок, знаходить інші способи сказати про свої почуття до України. Все частіше на будинках, вікнах, балконах сумчан майоріють українські прапори, а недавно з'явився ще й патріотичний під'їзд. Мешканці зізнаються, це справа рук місцевої молоді. Живу на Україні, а що каже, мені не вважати Україну. А от зупинка на Баранівці залишається витвором невідомого автора. Тут тобі і герб, і прапор, ще й видатні рядки «Любіть Україну». Трапляються і більш вишукані прояви патріотизму. Все більше сумчан готові розмалювати не лише стіни та забори, а й власні тіла. Пару, два-три місяці люди ходять іменно з тризубцями, щось патріотичне, там вишиванку роблять, от як тут є Україна, тризубці, карта України, надписи якісь. Був парень, він там стішок зробив з гімна України на ребрах себе возле серця. Від спокуси увіковічнити щось патріотичне на собі не втрималася і сама Маша. 6 годин витримки і про українське тату готово. То, що зробили мені на ногах, тризубці на обох ногах, синьо-жовтою тіні надпись, тризубці були не дуже больно. Но когда делали синьо-жовтую надпись, оно было под сустеином, обезболивающе, практически не больно, но несколько дней я не могла просто встать на ноги, потому что кожа достаточно сильно пробивается, там в секунду идет 125 ударов и свыше. Действительно, оно того стоит, потому что мне надоумило то, что в стране сейчас творится. Що ж пробудило в сумчанах приспаний раніше патріотизм, пояснюють психологи.
У каждого человека, осознанно или неосознанно, но есть представление о том, какой народ он представляет, какая страна его родина. Но в повседневной жизни мы об этом не задумываемся. И именно такие кризисные ситуации, как сейчас переживает наша страна, они способствуют тому, что люди осознают важность и ценность государственности и свободу своей страны. А это способствует росту патриотизма. Патріотизм – поняття, яке важко вписати в рамки. Для кожного це щось своє і особливе. Патріотизм полягає в тому, щоб в скрутну хвилину залишатися вірним своїй державі. Належати душою своїй країні, своєму місту, своїй сім'ї. Патріотизм – це любити свою землю, свою вулицю, своїх сусідів любити. Так, в общем-то, старатися, щоб жизнь была лучше людей, которые находятся рядом. Вот я и патриот своей страны. Я против коррупции и за то, чтобы нашим мальчикам было там, как говорится, ну, более защищенные они были. Это, мабуть, кохати свою батьківщину, дбати про неї. Ну, не знаю. На даний момент у мене ось патріотизм мій. Все частіше замість рингтону лунає осучаснена версія гімну, хоча дехто залишається вірним класичному виконанню. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці запайнуємо, ми браття у своїй сторонці. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, Руслан Павлов, АТВ. Зустріч сумських орлят та українських отаманів. До дитячого табору відпочинку завітали боксери, які відстоюють честь країни на світовому ринзі. До них приєднався і зірка сумського боксу Тарас Шелестюк. З собою привезли любов до спорту та здорового способу життя. Чи до душі це сумським дітям – далі в сюжеті. Українських отаманів зустрічають як гетьманів під відощових крапель та у васі дітвори. Національний боксерський клуб отаманів існує вже 2 роки, створений на базі збірної України. Туди входить 30 боксерів. І сьогодні найактивніші завітали до Сум в дитячий табір відпочинку «Орлятко». Приїхали пропагувати здоровий спосіб життя. Привезли лучших боксеров, лидеров команды «Украинские атаманы», лидеров украинского бокса, привезли подарки, устроим автограф-сессию, проведем мастер-класс. Хотели бы, чтобы сумчане смотрели на пример Тараса Шелестюка и его брата Богдана Шелестюка, брали с них пример. Это успешные спортсмены, которые сделали себя сами. Тарас Шелестюк не входит до украинских атаманов, але приехал побачитися с маленькими земляками. Соскучился за родными, близкими, друзьями. И приятно. Мне приятно приезжать в Украину, проводить здесь хорошее время, потому что много людей, которые рады видеть и искренне радуются моим победам. И я рад бываю встретиться с ними. Попри дощ, познайомитися с видатними спортсменами зійшовся чи не весь табір. 6 лет уже были тренером? Нет, тренером я был уже 22 года. Это 6 лет начали тренироваться, да. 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 А ты теж хочеш бути боксером? Да. Тим, хто хоче бути боксером, можна радіти, бо цей вид спорту починає набирати нових обертів на Сумщині. На доказ тому створення школи боксу братів Шелестюків. У нас сьогодні наступила нова епоха бокса нашого сумського. У нас новий президент Сергій Ніколаєвич Ліський, який любить цей вид спорту, який підтримує нас. И первый шаг – это создание школы бокса братьев Шелестюков, которую все ждали, и вот уже у нас она начала работать. Ждем ребят, ждем новое поколение боксеров, новых чемпионов. Я думаю, все у нас получится. Аби все вышло, зіркові гости роздають поради та демонструють кілька прийомів. Он бьет третий, делает сразу шаг вперед. Потому что когда, например, бьют передний, знаешь, по школе всегда типа уклон, потом удар, да? Хорошо. Ты делаешь вот так, смотри, дергаешь. Фанша. Да, и сразу бьешь. Пожалуйста, ребят. Ані дощу, ані кулаків професіоналів не побоялися діти. Окрім стосанів, отримали ще й настанову від своїх кумирів. Бажаю доброго здоров'я.
И, конечно же, желаю, честно, терпения, труда, тренироваться, и все получится. И верить, что каждый из вас может стать чемпионом, малыши. Надо верить в себя и в свои силы. Каждый из вас может стать чемпионом и великим чемпионом. Цель к спорту мне это придает больше сил, уверенности идти вперед. Відтак діти щасливі, а гості задоволені, бо добилися головного, за чим приїздили – привити малечі любов до спорту. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Десятки кращих світлин від італійських фотографів прибули до Сум. Подивитись на світ крізь об'єктиви закордонних митців можна до 30 червня. Сумчанка Наталія Семенченко потрапила з корабля на бал. Два тижні тому подорожувала вуличками Італії. Сьогодні з ностальгією вдивляється у фото, на яких вже милі серцю пейзажі. Мне еще вот эта работа понравилась. Там, в принципе, написано на итальянском вот улица, ну, если дословно переводить, то улица красиво смотреть, да? И вот я смотрю, что это здание, скорее всего, архитектура 13-го столетия, так? Вот. Но самое интересное, что автор здесь смог передать эмоции. То есть, казалось бы, да, смотрят в одно окно, но у этих, ну, семейная пара, скорее всего, разные эмоции. Витворами итальянских авторов сумчане милуются вперше. Эта выставка немножко попутешествовала. Последний раз она была в Риге, экспонировалась она в прошлом году. В данной экспозиции представлены работы около 30 фотографов из Италии, Польши и других стран, которые участвовали в 2012 и 2013 годах в двух конкурсах итальянских – «Урбан» и «Dot Art». И здесь представлены лучшие работы, которые стали победителями в этих конкурсах. И профессионалы, и новачки запевняют, мова фотографов зрозуміла усім. Зачепило те, что місто також може бути красивим, так як і природа, можуть бути цікаві місця, які можуть приваблювати і захоплювати. Якийсь ритм передається, якась атмосфера. Для поціновувачів мистецтва в експозиції «Urban Poetry» – поезія великого міста. Італія відкривається у міському пейзажі та стріт-фото. Ні в одній роботі нет равнодушия. Практически каждая фотография одухотворена и выразительна. И это позволяет говорить о том, с каким особым вдохновением, с каким творческим подъемом подходит художник к созданию своего творения. До 30 червня кожен охочий може зануритися у невичерпний світ Італії в Сумській міській галереї. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтеся на АТВ.